Прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Чим небезпечний новий штам коронавірусу? Як працюють новостворені центри щеплення? І чи ефективні самі вакцини, що пропонують запоріжцям? Відповідь на ці питання дали фахівці Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Там звітують про позитивні результати імунізації та розповіли нашій Тетяні Кучеренко, як захиститись від нових штамів COVID-19. Вгамувати пандемію поки що вдається, кажуть фахівці Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Після напружених зими та весни, коли кількість хворих злічувалась тисячами, тут нарешті зітхнули з полегшенням. На сьогоднішній день у нас стабільна заболіваємость. Крім того, вона характеризується щоденним зниженням. Сьогодні на учеті знаходиться активних 327 хворих, серед яких 30% отримують лікування в умовах стаціонару. Знизити рівень захворюваності і втримувати його вдасться завдяки масовій вакцинації, кажуть фахівці. Загалом до кінця серпня в Україні планують щепити до 10 мільйонів людей. В цілому вже привили більше 60 тисяч по області, із них майже 30 тисяч має дві прививки, остальні поки одну. Ну, і робота в цьому плані продовжується. У нас кожним днем увеличується кількість привитих. Дійсно, увеличується кількість бажаючих людей, які обращаються і прививаються. І в центрах вакцинації. У нас, кстати, працює центр вакцинації вже дві тижні по вихідним дням. У Запоріжжі таких центрів 6, в Мелітополі – 1. Вакцинують охочих, які записались через портал «Дія» або ж отримали направлення від сімейного лікаря. Втім, щепитися можуть навіть ті, хто не має попереднього запису. Ми прививаємо трьома вакцинами. Перша – це AstraZeneca, яка використовується поки тільки на вторі дози. Тобто ті люди, які прививалися в самому початку нашої кампанії 12 тижнів тому, ковішилдом, потім AstraZeneca, і от зараз ми їх прививаємо другий раз AstraZeneca. Вторая вакцина – це CoronaVac, і третя вакцина – Pfizer. Найбільшу кількість антитіл в організмі дає формула AstraZeneca. Втім, і будь-яка інша вакцина, переконують фахівці, дасть організму необхідні сили, аби в разі інфікування коронавірусом перенести хворобу у легкій формі. Вакцина Pfizer дає ефекти побочні незначительні, в виді підвищення температури може бути незначительне, общі недомагання, і в течение там дня, двох днів максимум все проходить. Найбільш реактогенна, як ми бачимо, це вакцина AstraZeneca, але вона теж не во всіх случаях дає взагалі які-либо побочні ефекти. Ну, якщо дає, вони можуть бути більш виражені, з більш високою температурою, з болями там в суставах, в такому плані. Разом з цим в Україні вже зафіксовані перші випадки інфікування новим штамом Дельта. Цей вірус зараз активно поширюється у Великобританії, Росії, Португалії та Індії. Мутація вірусу – це нормальне стан для вірусів. Воно характерно для будь-яких вірусів, не тільки для коронавірусу, але, наприклад, в тому числі і для вірусу грипу. Учені говорять про те, що цей вірус, прежде всього, поражає молоде населення и поражает людей невакцинированных. Кроме того, они утверждают на том, что этот вирус будет более агрессивный, чем предыдущий. Наразі ж у Запорізькій області випадків інфікування дельтою поки не зафіксовано. У разі потреби тут готові проводити необхідні аналізи, але закликають усіх подбати про своє здоров'я заздалегідь. Не исключено, что мы скоро будем определять. Мы уже на данный час имеем те системы, которые определяют мутированные штаммы, другие. Что касается вакцин, да, вакцины действуют. Две дозы вакцины, они защищают от этого мутированного штамма. Поэтому всем рекомендую прививаться. Тетяна Кучеренко, Олександр Булгаков, ТВ5. Колективне прибирання. Громадська спілка «Зелений центр Метінвест Запоріжжя» анонсувала старт нового проєкту під назвою «Чистий двір». Він має мотивувати жителів багатоповерхівок наводити лад на подвір'ях. Організатори надають усе необхідне – миючі засоби, мішки для сміття, рукавички, пензлі та фарбу. Планується проведення 50 дворових суботників на території міста Запоріжжя. Зараз триває прийом заявок, у яких будуть вказані види робіт, які плануються провести на прибудинкових територіях. Це буде відновлення дитячих майданчиків, покраска вхідних груп,
прибирання придомових, прибудинкових територій та під'їздних. Про зацікавленість в участі у проєкті «Чистий двір» вже повідомили жителі більш ніж 20 багатоповерхівок. Суботники заплановані на період з липня по вересень. В зеленому центрі «Метінвест» кажуть, від учасників необхідне лише бажання привести прибудинкову територію до ладу та активність мешканців. Буде враховуватись також актуальність проведення цих суботників, зацікавленість мешканців міста Запоріжжя в проведеннях, кількість мешканців, які готові будуть вступити та прибрати прибудинкову територію. Це буде як проєкт-акція. Кожному, хто вийде на прибирання прибудинкової території, будуть видавати прибудинкові коврики. Історії людей, що вражають та змушують затамувати подих. Стрічка запорізької режисерки Аліни Горлової «Цей дощ ніколи не скінчиться» має в своєму активі з десяток престижних нагород. І нині зворушливий фільм отримав чергове визнання в Європі. Подробиці у наступному сюжеті. Із пані Аліною ми зустрічаємось вже вдруге. Восени молода режисерка із Запоріжжя розповідала нам про свою кінострічку, що отримала назву «Цей дощ ніколи не скінчиться». Тоді дівчина надзвичайно пишалась двома нагородами, які здобув її фільм на престижних кіноконкурсах. Втім, фестивальна історія цієї стрічки триває й досі. І от тепер зворушливу історію родини, що у 2013 році тікала від ірансько-сирійської війни до України, почула чи не уся Європа. Це чорно-білий фільм, який розповідає історію курдської родини Сулейман, які жили в Сирії, через військові дії були змушені тікати взагалі країнами. І от частина цієї родини, вона оселилася на Донбасі. І через майже рік там почалися військові дії на сході нашої країни. Втеча у пошуках миру. І от знову бойові дії, що відлунням нагадують про війну у рідній країні. Головний герой стрічки – молодий хлопець Андрій Сулейман. Тікати знову не схотів. І на Донеччині став волонтером Червоного Хреста, який допомагає українським бійцям протистояти ворожій агресії. Доводилося переборювати інколи страх для того, щоб зняти потрібний матеріал. Дуже багато зйомок проходило в небезпечних місцях, як лінія розмежування, наприклад, кордон між Сирією та Іраком. Документальні зйомки, вони іноді змушують тебе очікувати вдалого якогось моменту для того, щоб зняти те, що тобі потрібно. Українські глядачі мали змогу побачити фільм «Цей дощ ніколи не скінчиться» лише під час міжнародного фестивалю «Докудейс.UA» у Києві. Але Аліна Горлова сподівається, що вже незабаром її стрічку покажуть і в українських кінотеатрах. Зараз фільм йде в прокаті в Іспанії. Нині ж триває його тріумфальна фестивальна хода. Італія, Австрія, Німеччина, Іспанія, попри різну культуру та вподобання, усюди глядачі та експерти віддали стрічці гран-прі. Найвищих нагород вже 7. І чим ми пишаємося дуже, фестиваль «Єден світ» – це найвідоміший, найбільший фестиваль кіно про права людини в Чехії. Там стрічка теж отримала гран-прі. І от нещодавно в прохолодній Ісландії нам присудили теж гран-прі. Тобто фільм, дійсно, я дуже рада за себе, звичайно, тому що зусиль було докладено ціла купа і за команду. Над кінострічкою режисерка та її команда працювали 4 роки. Зізнається, переповідати подібні історії непросто. Бо ж одне з питань картини – чому взагалі виникає війна? І чи можливо запобігти людським жертвам? Це історія не тільки про людей, це історія ще про наш світ, який складається з таких контрастів між війною та миром, смертю та життям, любов'ю та ненавистю. З одного боку, це дуже погано і дуже багато людей страждають, і саме це можна побачити в нашій стрічці. А з другого боку, нам чомусь вона потрібна, тому що ми можемо побачити військові паради, які відбуваються тут, в Україні. Тобто іноді війна – це означає захист від нападника. Тетяна Кучеренко, Віталій Подолян, ТВ5.
Дитячі суботи. Улюблений формат читання книг для малечі знову набирає популярності у книгарні «Є». Проєкт тривав близько 4 років, втім через карантин його довелось призупинити. Та нині знову юні читачі збираються разом. І цього разу вони дізнались про секрети вітру та змайстрували власний вітрячок. Анастасія Халецька спостерігала за процесом. Дитячі суботи. Після карантину улюблений формат зустрічей у книгарні знову збирає малечу. Цього разу захід провели для дітей від 5 до 8 років. Тут у нас кожна субота тематична. Спочатку книжка, а потім тематична коробка до цієї книжки. Я часто їх запитую, що їм сподобалося у книжці, що вони запам'ятали, що вони сьогодні дізналися. Ось. Так, у нас. Мама юного читача Ірина Бабенко каже, відновленню суботніх заходів радіє разом із синочком Яном. Ми ще до карантину ходили, от, і тепер возобновились такі майстер-класи. Ми з удовольствием, у мене син, коли не ходив, мабуть, півгода спрашував, коли ми підемо к Вероніці. Тому що роблять якісь підділки, к праздникам різним приурочують заняття. От, і він спомінає, а потім ці підділки ми забираємо додому, і він о них розповідає всім, хто приходить. Тема нинішньої зустрічі – книжка Галини Шмідт «Секрети вітру», що розповідає про компанію друзів, які знайомляться з вітроенергетикою та привчаються дбати про довкілля. Сьогодні ми будемо читати книжку «Секрети вітру», будемо дізнаватися, звідки береться вітер, будемо дізнатися, які вітряки є, види, які в нас є в Україні, та будемо робити потім з дітьми вітрячок. Ну, а спочатку почитаємо історію, щоб ви розуміли, про що ця книжка. Пан Віктор і повітряний змій. За словами організаторів, саме цю книжку обрали через те, що у ній багато цікавих інструкцій, наукових фактів, які подані у легкій розважальній формі. Тож під час читання малеча точно не засумує. Якщо все зробити цією схемою, мій змій полетить? Не факт, що змій полетів, треба ще знати секрети вітру. Для того, аби закріпити прочитане, за традицією виготовляють тематичну поробку. Не дивно, що цього разу це паперовий вітрячок. Дітям така ідея до вподоби. Тобто ви верхні, нижні вугли отак от згинаєте і отут проводите, щоб у вас був трикутничок. Так, отак. Батьки маленьких читачів теж активно беруть участь у виготовленні поробки. Ірина Бабенко каже, приходять із Яном до книгарні чи не кожної суботи. По-перше, цікаво, а по-друге, корисно та пізнавально. Во-первых, это развитие, во-вторых, это новое общение. Это очень интересно для детей, так это все преподносится. И в то же время можно потом посмотреть какие-то книги, которые дают любовь ребенка к книгам. Это тоже очень важно. Мы и до этого любили читать, вот, а потом, когда стали сюда приходить, ему стало это в разы интереснее. Мы робили сьогодні вітрячок. Мені допомагала мама. Ага, і оце у вас з мамою вийшов такий гарний вітрячок? Так. Тобі сподобалося? Так, дуже. Завітати на дитячі суботи може кожен охочий, попередньо зареєструвавшись на сторінці заходу у соцмережі. Анастасія Халецька, Дмитро Сахно, ТВ5. А за кілька хвилин дивіться документальний фільм «Дике життя» на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 17-й годині.